Шансів більше є. На кубковий матч проти Карпат київські динамівці вийдуть зовсім не основним складом. Принаймні на це доволі однозначно натякнув президент столичного гранду Ігор Суркіс. Він зізнався, що хоче подивитись, чого вартує молодь «Динамо» на такому рівні. Адже кияни оголосили, що опиратимуться на власних вихованців. Отже, цієї суботи, 27 вересня, в 1/8 Кубка України, карпатівцям протистоятиме молодь «Динамо». Нагадаємо, переможець цього поєдинку не гарантує собі вихід до чвертьфіналу, адже на команд ще чекає матч-відповідь у столиці.